Вітаю, любі мої! Ми на каналі «Сімноцвята». Я, Марина Полончак, щоденно з вами. Сьогодні свій 21-й день народження святкує тодавчич Іван із Малого Раківця. Прийміть найтепліші вітання, Іване, від ваших люблячих батьків та сестрички Вікторії. Милий наш і добрий син, як же хочеться для тебе найщасливішої доленьки, кажуть батьки. Щоб був ти у житті здоровим і успішним, щоб мав усе, що захочеш. Ти заслуговуєш на найкраще в цьому житті, і ми, твої батьки, вдячні долі за те, що маємо саме такого сина. Ти знай, наш ріднесенький, що в житті ти можеш завжди у всьому на нас сміливо розраховувати, на нашу підтримку і на нашу любов. Бо серцем і душею ми завжди з тобою, де б ти не був у світі. Нехай Господь береже тебе на кожному кроці і дарує тобі міцне здоров'ячко та сили на усі твої майбутні життєві звершення та перемоги. А повір, їх буде в житті дуже багато, бо ми віримо в тебе усім серцем і любимо тебе, а сьогодні з любов'ю даруємо пісню. Мій син, моя надія, моя віра в життя, на двох у нас єдине серце биття, моя опора і тривога сенс мого буття. Для тебе, сину мій, пригорну цілий світ, покличеш і я полечу тобі вслід, сміхнешся ясним сонечком моєму вікні мені. Сину мій, хай завжди береже тебе Бог. Сину мій, ти живи у житті без тривог. Життя біжить, цього не зупинить, коли син поряд, це солодка мить. Сину мій, знаєш, як сильно тебе я люблю, я радості примножу, а біду поділю. І де б не був ти, сину, завжди пам'ятай, що батьківська рука тебе всюди тримає, бо ти є наше все, а ми з тобою, ти знай. Сину мій, хай завжди береже тебе Бог. Сину мій, ти живи у житті без тривог. Життя біжить, цього не зупинить, коли син поряд, це солодка мить. Сину мій, сину мій, сину мій, дорогий. Найкращий дарунок від долі – це син, а два сини – це вдвічі більше причин життю радіти, дякувати за кожну з хвилин. Сини мої, як підете дорослі у світ, і скільки б не пройшло, не пролетіло літ,